На свято почалося з листівок. Ми з'їздили до Львова, побачили, що там багато сувенірної продукції і вирішили в Полтаві щось таке також зробити з моїм хлопцем Святославом. Тому така назва. Я НАТО і Святослав на свято. Почалося з листівок, потім ми все більше і більше працювали як художники, розписували інтер'єри, малювали картини і вийшли на якийсь такий свій стиль. Інтуїтивно. І зараз в ньому працюємо. Зараз, я думаю, треба нову просто серію запустити листівок, бо ті мені набридли, і вони вже багато років на свято існує з 2014 року. То вони друкуються, вони мені набридли. Зараз я займаюся, пишу картини, роблю брошки, інтер'єри, все потроху. Перехід відбувся зразу, як ми закінчили університет, бо потрібно було заробляти гроші. І якось почали думати, і відкрили для себе інтернет. Я почала продавати на Shutterstock, це фотобанк, там і фотографії продаються, і ілюстрації. Зараз я з цього року продаю на Etsy свої брошки, почала тільки. От. І є замовлення також через Instagram, через Facebook. Цікаво стало просто, як можна створити таку річ, да, художню, яку люди будуть носити з собою. Така маленька ілюстрація. Треба розуміти, що брошки – це така наполовину креативна робота, творча, наполовину комерційна робота. Я хочу більше бути представлена в шоурумах в Україні і за кордоном також. Мої брошки є в Бельгії зараз і хочу поширювати свою продукцію далі. Мені подобається природа і подобається її малювати. У птахів дуже багато кольору в пір'їнах, і я люблю його якось трошки інтерпретувати і показувати у своїх роботах.